вітає канал «Сім нот свята» з Мариною Полончак. Сім нот свята. Мої щирі вітаннячка на каналі «Сім нот свята», з вами я, Марина Полончак. І сьогодні, 8 серпня, святкую свій чудовий день народження Антоні Руслана із села Березово. Вітання вам, Русланочко, від люблячого чоловіка Василя. Вітаю вас, донечка Дарина, син Владислав з дружиною та люблячі батьки. Дорогенька наша мила і прекрасна, наша хороша і золота, ми вітаємо тебе щиро всією нашою родиною та хочемо побажати, щоб і щастячком був сповнений кожен день життя. Хай кожен прийдешній рік принесе тобі все більше впевненості, краси та жіночого щастя. Ми щасливі, коли ти посміхаєшся, бо посмішка дуже тобі личить, кажуть найрідніші. Тож хочемо побажати тобі здоров'ячка без краю, прекрасних подій і щирих людей поряд, а наша любов хай завжди тебе оберігає. Хай допомагає тобі, якщо десь складно. І щиро просимо у Господа, щоб беріг твоє здоров'ячко, щоб ти завжди залишалася для нас такою ж, якою ти є, променистою, сяючою і нашою найкращою у світі.